Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює», студія працює Марина Шкорупська. Я рада вас вітати, залишайтеся з нами, у нас багато для вас цікавої інформації. Сьогодні я рада вітати в нашій студії начальника головного територіального управління юстиції в Миколаївській області Возніка Романа Івановича. Доброго дня вам. І одразу до справи, тому що питань дуже багато, змін у вас постійно зараз відбуваються, якісь зміни в системі управління юстиції, і що зараз можете повідомити, які новини для тих, цікаві широкому загалу, нашому глядачеві, що стосується пересічного громадянина? Так, дійсно, ви праві, система в органі Міністерства юстиції сьогодні стоїть на шляху реформ, і кардинальні кроки стосовно реформування даного органу і даного державного сервісу відбувалися спочатку з реформою кадрового складу. Ми вже говорили про те, що в Мін'юсті були проведені засідання кадрової комісії за залученням міжнародних експертних організацій, за наслідками якої з 85 працівників, керівників вищої ланки територіальних органів юстиції, 47 були визнані такими, що не пройшли конкурсну комісію, і Міністерством юстиції були оголошені відповідні конкурсні відбори, відповідно до яких прийшли нові люди, і найголовніше, що більшість цих людей, які взагалі ніколи раніше не працювали на державній службі, вони прийшли з новими поглядами і новими амбітними кроками для реалізації реформ. Роман Іванович, а скажіть, будь ласка, от 47 не пройшли. Просто сказати як інформацію, то така вагома цифра, але що за критерії були відбору? Ви також проходили цей відбір? Що вам, які питання вам задавали, як це проходило? По-перше, одна з міжнародних кадрових агенцій проводила електронне тестування. Були складені тести, питання входили як на професійну тематику, так і на лідерські якості. І також були надані певні завдання стосовно моделювання ситуації. За відповідним електронним алгоритмом були виставлені певні бали щодо якості відповідно даної тести. Потім в інший день відбувалася співбесіда з представниками кадрової комісії. На ньому також були присутні представники громадськості, представники міжнародних інститутів, психологи були присутні, які також задавали питання і по результатам роботи, і по баченню реформування, які пропозиції люди мали, які плани. Також задавалися питання щодо моделювання різних конфліктних ситуацій. І з наслідком даних процедур було прийнято рішення щодо надання можливості продовження проходження державної служби на відповідних посадах, або ж запропоновано інші посади в системі. А тепер на місцях. Керівний склад так би оновили, змінили, так перевірили на компетентність. А на місцях працівників юстиції також очікує така процедура? Так, дійсно. 20 липня цього року у нас відбулося засідання кадрової комісії. Її очолював у нас керівник департаменту служби реєстрації Бондарчук Сергій, який також провів співбесіду з усіма керівниками районних, міських, міськрайонних управлінь юстиції. Було вивчено показники роботи даних працівників, була вивчена громадська думка, була промоніторена ситуація в інтернет-просторі, як люди, як журналісти висловлювали своє заключення щодо діяльності того чи іншого державного службовця. На сьогоднішній день інформація передана до Міністерства юстиції України, до кадрової комісії, яку очолює заступник міністра Гія Гіцадзе. І по результатам аналізу даної інформації буде прийнято рішення стосовно можливих кадрових змін і можливого перебування відповідних керівників на посадах. Чи є ким замінити тих людей, які вже працювали, якщо вони не пройдуть таку кадрову чистку, так би мовити? В будь-якому разі слід говорити про те, що так, дійсно є, в принципі, кадровий дефіцит на теренах Миколаївщини, і він створений, можливо, передусім внаслідок досить низького рівня фінансового забезпечення роботи державного службовця. Але при цьому ми саме знаємо, що у нас ряд є юридичних факультетів, які випускають кожного року
осіб з юридичною освітою, і ми все-таки маємо надію, що більшість молодих людей, амбітних людей, які ще не запрямовані, не запрямували свою репутацію в роботі на державній службі, все-таки вірить бажання, прийде до нас з новими силами для того, щоб продовжити ті позитивні тенденції, які сьогодні намітилися. Ну, напевно, крім таких гучних фраз, там антикорупційні всі ці заходи, так люди очікують, що ці служби перш за все повернуться до них обличчям, так? Що не буде черг на певні послуги. І я знаю, що зараз багато впроваджується нового, того, що більшість пересічних громадян навіть не уявляють, що такі новшества введені. Як зараз працюють служби і що можна отримати, так би мовити, не виходячи з дому? Ну так, ви дійсно праві. Найголовніше, з чим стикається людина, коли приходить до будь-якого державного органу, це з мені досить етичним відношенням до людини і не досить досконалою системою надання сервісу. І Міністерство юстиції запровадження, з певністю можу сказати, що це міністерство, яке вперше, ніж інші державні органи, дійсно не тільки наголошує про реформи, а дійсно їх впроваджує, це запровадження роботи державних електронних сервісів. Сьогодні ми всі вже, і більшість громадян України, і мешканців Миколаївської області вже знають про те, що у нас працюють електронні сервіси. На сьогоднішній день для того, щоб отримати довідку і виписку з єдиного державного реєстру юридичних осіб і фізичних осіб підприємців, не потрібно йти до державного адміністратора, стояти в черзі, платити хабара для того, щоб швидше оформити. Сьогодні вже є електронний сервіс, який працює 7 днів на тиждень, 24 години на добу. Людина, маючи доступ до системи інтернету, може зайти, сплатити банківською платіжною карточкою відповідний адміністративний збір. Тим паче, слід зауважити, що в даному випадку, коли людина користується цим сервісом, вона сплачує на 25% менше адміністративного збору, ніж... Сюди не входять послуги реєстратора? Не ходять до реєстратора. І в залежності від доби часу і кількості користувачів даної системи, ми можемо говорити, що час користування цим сервісом для отримання або довідки, або виписки від там, 20 секунд ну, до 10-50 хвилин. Я а думаю, потім я собі роздруковую вдома це? Роздруковують на принтері. Відповідно документу присвоюється певний унікальний електронний код, за яким можна перевірити безкоштовно в цьому реєстрі даний документ. І людина може подавати цей документ до будь-яких установ, які вимагають даної подачі. На сьогоднішній день повністю знята проблема з банківськими установами, тому що Юрій звернувся до Національного банку, Національний банк надав відповідно роз'яснення листа всім банківським установам стосовно дійсності даних документів і обов'язковості їх прийняття. Але не дивлячись на те, я хотів би наголосити те, що якщо людина роздрукувала даний документ і десь його не приймають, будь ласка, звертатися до нас на гарячу лінію. На сайті Міністерства юстиції є гаряча лінія, телефон безкоштовний зі стаціонарних телефонів. І ми відразу будемо оперативно реагувати на ті підприємства, установи, організації, які не виявляють бажання приймати дані документи. Найголовніше, що було вирішено? Вирішено, передусім, за нашими оцінками, було знесено корупційну складову. А корупційна складова даної процедури складала біля 42 мільйонів гривень на рік. Я думаю, це тобто це, щоб скоріше ускоршити процеси отримання певних довідок? Так, люди для того, щоб отримати довідку державного реєстратора, мали за вчасність, за швидкість, сплачують за різним критеріям від 100 до 300 гривень за одну довідку. Взагалі-то 21 мільйон українців щорічно, за вашою статистикою, звертаються до органів юстиції саме з такими сервісами і послугами. Це майже півкраїни. Ну, це не тільки ці сервіси. Справа в тому, що Мін'юст, він надає державні послуги в багатьох сферах. Це і сфера державної реєстрації актів цивільного стану, це і сфера державної реєстрації бізнесу, це сфера державної реєстрації права на нерухоме майно та їх обтяжень, це і сфера
щиро, не досить приємне, але виконання рішень судів та інших органів. Це і сфера державного і приватного нотаріату. Тому дійсно, так як в своїй діяльності використовується дуже багато сфер, направлених на захист прав інтересів громадян, найбільша кількість таких громадян звертається саме до органів Міністерства юстиції. Угу. І тепер давайте роз'яснимо детальніше. Отже, я можу, наприклад, зареєструвати свій бізнес, так? Так. Не виходячи з дому. На сьогоднішній день електронні лансерівці вже дозволяють зареєструвати приватну діяльність, не виходячи з дому. Не йти нікуди, не чекати, не повертатися чекати знову, коли мені скажуть прийти через місяць. Ні. Скільки часу це займає? Ну, ми також анонсуємо те, що не більше півгодини. Угу. Проходить саме державна реєстрація як фізичної особи підприємця. Що я ще можу зареєструвати? Ну, по-перше, сьогодні ви вже можете, не виходячи з дому, отримати інформацію, довідки, виписки стосовно нерухомого майна. Угу. І ви можете отримати як витяг, він платний, відносно свого майна, і так інформаційні довідки відносно будь-якого майна, яке є на теренах нашої держави зареєстроване. Але в даному випадку інформаційна довідка, вона здійснюється пошук лише по об'єкту, і там заретушовані персональні дані, для того, щоб не було порушення. Якщо ви шукаєте інформацію по суб'єкту відносно свого майна, то вам буде надано повний витяг, який раніше ви також вимушені були отримувати в реєстраційних службах і стикатися із бюрократією, із хабарництвом, і з іншими негативними явищами. Ну, якби виходить, що у вас також будуть кадрові скорочення відбуваються? Можливо. Можливо. Ну, стільки людей займалися тим, що робили те, що зараз буде робити онлайн-сервіс. Ну, не тільки. Ми ще плануємо передати багато своїх функцій, які сьогодні є під монополією Мін'юсту, до інших органів. Це, передусім, органи місцевого самоврядування, це система банківських установ, це державні і приватні нотаріуси. Передусім, ми анонсуємо, що ми не збираємо під своїм дахом монополію на послуги, а навпаки віддаємо ці функції органам місцевого самоврядування. Для чого? Для того, щоб після проведення виборів, після отримання нових очільників відповідних рад і склад рад, була можливість наповнити місцеві бюджети. І Верховна Рада на тому тижні прийняла в першому читанні 4 законопроекти, які нададуть можливість з 1 січня 2016 року органам місцевого самоврядування проводити більшість функцій реєстраційних дій, які сьогодні покладені на Державну реєстраційну службу або на службу реєстрації, так, вона державна реєстраційна вже ліквідована. Передусім, що це дасть? Передусім, це дасть можливість дійсно провести певні кроки щодо децентралізації не тільки владних повноважень, а децентралізації бюджетних коштів. Міністерство юстиції, надаючи органам місцевого самоврядування право проводити державну реєстрацію, передає на місцеві бюджети більше 1 мільярда гривень на рік бюджетних коштів. Раніше вони акумулювалися під системою Мін'юсту. А 1 мільярд коштів надасть можливість органам місцевого самоврядування, по-перше, покращити якість надання сервісів громадянам, по-друге, наблизити доступ громадян до цих сервісів, і, по-третє, використати ці кошти для розвитку соціальної інфраструктури, будівництва шкіл, так? Дитячих будинків, дитячих садочків. І мені відомо, що ви також одну функцію хочете не повністю скласти себе, я не розумію до кінця, от поясніть, виконавча служба, зараз йде мова про те, що як існують приватні нотаріуси, будуть існувати як виконавчі служби, приватні виконавці. Що це означає? Ну, що, і що чим це загрожує населенню, наприклад? Я вважаю, що це загрожує лише одним – отриманням позитивного задоволення від користування послугами. Чому? Сьогодні існує доволі монопольна система на виконання рішень судів і інших державних органів. Відповідними законодавчими актами, проектами законодавчих актів, які подані на розгляд до Верховної Ради, планується створення паралельно з Державною виконавчою службою Інституту приватних виконавців. Що це надасть? Це надасть передусім
Також можливість зниження корупційних чинників в роботі по виконанні рішень судів і інших органів. Людині буде надано можливість обирати, куди звернутися для виконання рішення. Тому що сьогодні дійсно працює така, і ми визнаємо її корумпована і закрита система з цього приводу. І багато нарікань серед громадян на дану систему. Передусім, це європейський досвід, це досвід країн Балтії, це досвід європейських країн, коли паралельно існує два інститути. Міністерство юстиції... Отже, уточнимо, що буде існувати паралельно. Державне так, і... Да. Це та сама аналогія, як сьогодні існує два інститути паралельно державного і приватного нотаріату. Всі ми пам'ятаємо, що на початку 90-х років, коли були запроваджені інститут приватного нотаріуса, також були побоювання стосовно якості послуг, чесності послуг і так далі. Але сьогодні ми бачимо, що цей інститут дійсно стабілізувався, він працює. І якщо на етапі створення у нас більшість нотаріальних послуг і більшість працівників складали саме послуги, які були надані державними нотаріусами, і більшість працівників це були державні нотаріуси, то сьогодні ми бачимо, що пішла зворотня дія, більшість працівників – це працівники системи приватного нотаріату, і більшу кількість послуг нотаріальних на сьогодні надають сьогодні саме приватні нотаріуси. І в цьому ми бачимо передусім підняття якості даних всіх послуг. Тому що така сама ситуація, так, здорова конкуренція, і передусім людина отримає право вибору. Якщо вона приходить до системи державної виконавчої служби і з неї вимагають хабара чи щось інше, вони повертаються і йдуть до приватного виконавця, який не буде цього робити. По-друге, законодавчими актами в системі приватного виконання і державного виконання також буде багато змін, які встановлюють чітку відповідальність виконавця за свої дії і чіткий алгоритм дії. Тобто виписані конкретні строки, що за чим він повинен зробити і яка відповідальність наступає в разі того, якщо він цього не зробив. Наслідком цього ми плануємо, що значно зменшиться можливі корупційні ризики в даному питанні і підвищиться рівень повного фактичного виконання рішень судів та інших органів. Чому? Тому що, вдумайтеся, проблеми. Повне фактичне виконання рішень судів і інших органів на сьогоднішній день по середньому показнику по Україні складає біля 6%. І зі 100% тільки 6% повно, виконано? Біля 6% виконується повністю. Всі інші, фактично, можна сказати, не виконуються. І це є дуже велика проблема. Це проблема захисту, передусім, прав і інтересів громадян. Це і рівень, взагалі, розвитку правової системи. А от щодо реєстру, от одні реєстри у вас, щодо реєстру... Державний реєстр осіб, які вчинили корупційні дії. Це також існує? Що ви до цього так, можете розповісти? Ми знаємо, що є існують реєстр, для куди чого заноситься інформація відносно осіб, які були визнані винними у створенні корупційного правопорушення. До цього реєстру дані особи заносяться. Чому? Тому що відповідно до законодавства особи, які визнані винними даного правопорушення, певний час, проміжок часу не мають права займатися, перебувати на посаді державного службовця. Ага, це так? Ті, які так будуть внесені, які відсторонені від державної на сьогоднішній служби. День, я вам хочу сказати, не ті, які будуть внесені, а туди внесено вже більше 9,5 тисяч таких осіб. Даний реєстр, він працює з початку року, але і громадськість, і журналісти скаржаться на те, що дуже важкий пошук був осіб. Тобто треба було шукати виключно по прізвищу ім'я по батькові, виключно без помилок заводити пошук і фактично вручну шукати певну особу, яка цікавить того чи іншого журналіста або громадянина. Сьогодні ми відкрили повністю безкоштовний онлайн доступ до цього реєстру. Доступ знаходиться через сайт Міністерства юстиції, можна зайти. І значно розширене поле для доступу, тобто можна шукати по прізвищу ім'я по батькові, по складу правопорушення, по наказу щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності, по судовому рішенню. І навіть є розділ, який надасть змогу нам шукати по останнім рішенням стосовно притягнення, для того, щоб, ну, що там відбулося у нас щоб за тиждень. Щоб не все підряд Передусім, дана процедура, вона дає можливості покращення стану громадського контролю за і правозастосовуючим інститутом в даному напрямку діяльності, і за тими особами, які внесені, і взагалі він призведе до того, що
відбувається прозорий громадський контроль за діяльністю державних інституцій. І тобто тепер, наприклад, журналіст, ведучи якесь там розслідування або надаючи інформацію, входить до цього реєстру і дивиться, перевіряє. Чи внесена особа ця в реєстр. Наскільки швидко вносяться особи ці в реєстр? Чи достатньо тільки підозри на корупцію? Як правило, після надходження відповідного процесуального документу суду, що суддю зобов'язаний, і певне реагування, відповідні територіальні органи юстиції на місцях, поза територіальним принципом, протягом доби вносить дану інформацію, інформацію з'являється. Вноситься тільки той, хто отримував... Визнаний винним у корупційному правопорушенні. А тільки з одного боку той, хто брав цей хабар, наприклад, чи тільки... Давайте правильно скажемо, вноситься та особа, яка відповідне рішення суду буде визнається винною. Угу. Тобто відноситься суб'єкт, з яким, по якому прийнято рішення, рішення суду вступило в законну силу. Угу. Зрозуміло. І щодо реєстрів, що ви можете ще повідомити щодо ведення всіх цих реєстрів? Дійсно, ми всі повинні розуміти, що ми живемо в час інформаційних технологій, і без ведення будь-яких електронних реєстрів неможливе існування багатьох процесів. На сьогоднішній день в державі існує більше 100 різного роду реєстрів. 21 державний реєстр, оператором якого є Міністерство юстиції України. І в порядку ведення цих реєстрів також було виявлено ряд недоліків і ряд моментів, які треба виправляти. Було встановлено, що ряд реєстрів фактично належали приватним особам, і держава була вимушена в вигляді роялті сплачувати більше 1 мільярда гривень за користування. На сьогоднішній день також проводиться ряд реформ. В порядку пілотного проєкту створено державне підприємство національної інформаційної системи, куди передається повністю реєстри, які сьогодні є в відомі Міністерства юстиції України. І ми взяли перед Європейським спільнотою на себе зобов'язання взагалі всі реєстри передати до одного оператора. По-перше, ми перейдемо від того, що потрібно сплачувати державні кошти невідомим і незрозумілим приватним особам. По-друге, ми будемо мати єдиного національного державного оператора даних реєстрів. По-третє, дане державне підприємство створюється під жорстким контролем міжнародної громадської спільноти і під контролем громадських діячів нашої держави. В даному підприємстві буде створена відповідна громадська рада, яка буде слідкувати за витрачанням фінансових ресурсів даного підприємства і звітувати перед суспільством за це витрачання. Планується, що дана громадська рада буде збиратися раз на квартал, аналізувати цю діяльність. І тоді, я вже казав, що цю громадську раду планується, що зайдуть не тільки наші діячі, але й міжнародні експерти, які будуть слідкувати. Також планується, що керівник даного підприємства буде призначений за наслідками відкритого оголошеного конкурсу, і маємо надію, що також покращиться стан діяльності і, передусім, буде поставлена крапка в незрозумілому витрачанні державних коштів. Сьогодні ви вже та людина, яка працює при цих реформах, так, при введенні цих реформ. І наостанок хотілося б почути від вас, що вже змінюється з введенням цих реформ, про які ми говорили протягом всього ефіру, і що б хотілося ще, щоб змінилося? Змінюється це передусім, я можу відповідально заявити, змінюється система доступу громадянина до державних сервісів. Дійсно, змінюється система Мін'юста, і він ми робимо кроки для того, щоб система Мін'юста стала корупційно непривабливою. Щоб не йшли працювати тоді ті, хто хоче так. Просто нажитися. А передусім, ми повинні зрозуміти, що органи державної влади – це не та інституція, де сидить людина, яка просто створює важливі свої посади, а це передусім орган державного сервісу по наданню допомоги
і послуг нашому населенню. Тому що саме наше населення своїми податками сплачує заробітні плати державного службовця. І державний службовець повинен стати сервісменом в даному випадку. Сьогодні ми бачимо, що за дуже короткий проміжок часу, що півроку не пройшло, ми запустили ряд найважливіших електронних сервісів, які спростили людям отримання довідок, виписок і іншої інформації. Люди сьогодні, давайте рахувати, люди зекономили сюди не тільки на корупційній складові те, що вони раніше сплачували як хабарі, гроші, а сьогодні людині не потрібно витрачати кошти на маршрутне таксі для того, щоб доїхати до державного реєстратора. Людині не потрібно витрачати свій робочий час або інший час для того, щоб стояти в черзі для отримання тої чи іншої інформації. Відпрошуватися з роботи, брати відгул. Людина прийшла з роботи, 12 година ночі, вона в розумі з'явилася моя думка, що їй треба якийсь документ, зайшла і роздрукувала собі на принтері, все. Я думаю, це вже є позитив. І якщо більшість державних інституцій в напрямку ведення і бізнесу, і все, перейду до цього, ми дійсно зможемо підняти свою інвестиційну привабливість, і до нас підуть інвестиції, до нас підуть іноземні партнери для того, щоб побудувати тут заводи, фабрики і створити робочі місця, а значить створити економіку. Вони не будуть стояти в черзі, щоб зареєструвати свій бізнес. Я хочу сказати, що саме анонсування, відкриття доступу до реєстру підняло нашу інвестиційну привабливість за оцінками міжнародних експертів на 47 пунктів вверх відразу. Тільки після того, коли ми анонсували, що завтрашнього дня вони будуть відкриті. Відразу міжнародні агентства економічної ситуації дали нам такий стрибок вверх. Я думаю, це вже є позитив. І хочете завершити тільки словами, де буде так, щоб дійсно було, як планується. Маємо надію, що нічого цьому не завадить. Я ще раз представляю нашій студії сьогодні. Доносив до нас важливу інформацію начальник Головного територіального управління юстиції в Миколаївській області Возняк Роман Іванович. Дякую ще раз вам за надану інформацію. Це не остання наша зустріч. Сподіваємося, у вас буде ще багато цікавенького, що розповісти нашим глядачам. А я дякую нашим глядачам, що залишалися з нами. Залишайтеся надалі. До зустрічі в ефірі.